Так, всім привіт! В сьогоднішньому відео я покажу вам, як автоматизувати додавання друзів на Facebook. Для початку треба, так би мовити, прогріти аккаунт. Просто заходимо на аккаунт, з чого ми почнемо. Це повністю заповнюємо профіль. Прописуємо місто проживання, якісь там посилання на інші соцмережі, там заклади навчання, все, що ви можете по максимуму, заповнюєте. Так само тут своє життєве гасло можете сюди прописати. Також дуже рекомендую додати від 10 фотографій. Тобто 10 фотографій це абсолютний мінімум. Мінімум 10 фотографій, щоб всі оці іконки були зайняті, тут не було ніяких порожніх клітинок. Так, дивимось далі. Також рекомендую отут все передивитися, всі повідомлення від Фейсбука. Відкрити, подивитися повідомлення. Тобто ми максимально повторюємо реальну соціальну поведінку. Можна зайти сюди в френди, подивитися ваші, кого це вам запропонував Facebook в друзі. Зайти там якесь відео можна включити навіть без звуку, хай собі йде, якщо вам дозволяє комп'ютер і швидкість інтернету. Зайти в Marketplace, переглянути, можливо, там декілька товарів, такі, що вас там зацікавить. Даже поставити там зберегти, там, подивитися. Все закриваємо. І відкрити навіть якусь гру можна. Так, зберегти її, там, слідкувати за нею. Тепер переходимо. Тепер нам треба список друзів. Є декілька способів, де можна взяти цей список друзів. Наприклад, відкриваємо стрічку новин, дивимося лайки. Наприклад, якщо намагатись вибрати більш-менш цільову аудиторію, тоді ми вибираємо групу по вашим інтересам і вибираємо пост, де саме більше лайків. Тобто, розумієте, да? Цільова якась група, цільова аудиторія, яка зацікавлена, і вона жива, бо ці лайки вони поставили відносно недавно, тобто це не боти, які просто додавалися, а це більш-менш живі люди, скажімо так. Тоді тиснемо сюди, і в нас з'являється ось цей список. Можна звідси додати людей, це буде максимально приближено до вашої цільової і живої аудиторії. Не боти, скажімо так. Так, інший спосіб, який я б рекомендував, це заходимо в групу, а знову ж таки, яка відповідає вашим якимось інтересам. От ми зайшли в цю групу, наприклад, от моя Одеса, да? Тут є учасники, люди. Заходимо. Вони також тут поділені певним чином. Тобто тут ось ваші друзі, учасники, які недалеко від вас, недавно додані. Тобто недавно додані це теж, в принципі, по аватаркам плюс-мінус живі люди. Я вибираю або людей, учасників зі схожими інтересами, або ті, що недалеко від вас. Як в цьому випадку. Зараз по інтересам немає, але здебільшого вона є. Тому я виберу учасники біля вас. Відкриваю цей список, ось він з'являється. Я вже тут трішки пробував додати, тобто, от бачите, вже приголоси я відправив. Так, прогортуємо до кнопок Add Friends. Отже, тема ж відео, не забуваємо, автоматизація. Автоматизація додавання друзів. Як ми будемо це робити? А робити ми будемо це за допомогою додатка. Додаток я вже встановив. AutoFriends він називається. Так, ще перед цим я ще хочу на дечим наголосити.
мова інтерфейсу має бути англійська, бо ці додатки вони прописані англійською мовою, і вони там додати друга або там добавити друга, вони ну, працювати не будуть. Тому треба змінити мову інтерфейсу. Тут от language. Поставити англійську мову, щоб весь інтерфейс був на англійській мові. Це дуже важливо, бо якщо не змінити на англійську, додаток більше всього не буде працювати. Це такий технічний момент. Так, поїхали. Тепер безпосередньо до нашого розширення, до нашого додатку. Чим воно мені сподобалось? Те, що тут є багато функцій. Можна додати друга, підтвердити запрос в друзі. Тобто, отут ми заходимо в друзі. І ось confirm, ось ми всі all. І оцих всіх друзів воно автоматично підтвердить, тобто вам теж можна автоматизувати цей процес. Так, ще які тут є функції? Delete incoming request. Тобто видалення надісланих запрошень. Це треба робити через декілька днів, там через днів 4-5 я б рекомендував. Видалити надіслані запрошення. В принципі, якщо вам це потрібно, можете також цей процес автоматизувати. Відмінити incoming це ті, що вхідні запрошення, і відмінити надіслані запрошення. Трошки запутався. І наступна функція unfriend, тобто видалення друзів. Тобто можна видалити всіх друзів автоматично. Тобто програма досить таки універсальна і має дуже такий широкий набір по роботі зі списком друзів, скажімо так. Так, наступна функція, яку можна змінити, це кількість друзів, яку ми хочемо додати за сесію. Наприклад, я сьогодні спробую додати 300 друзів. Тут інтервал часу, протягом якого будуть надсилатися повідомлення, запити в друзі. Це теж дуже важливий параметр, і я б його рекомендував би ставити в районі десь мінімум 15-20 секунд. Це в секундах тут параметр. 15-20 секунд і до 30-40, не 15-30 візьму так по мінімалочці, але якщо аккаунт у вас свіжий і слабенький, я б рекомендував би ці параметри на порядок збільшити. Так, в нас також можна додати інтервал між запитами. Тож, я не буду використовувати, але якщо вам треба, ви зможете цей інтервал налаштувати індивідуально. Так, в принципі, я не вибрав, да? Add friends, тобто будемо додати друзів безпосередньо. Так, все є. Все ми аккаунт прогріли, тут все ми налаштували. Також є по цій цифрі. Facebook має, як ви знаєте, певні ліміти. І тобто не треба нагріти, робити 700 запитів, 1000, 1500 або весь список іти. Тобто надійно, щоб не отримати бан, не отримати ніякі обмеження по функціоналу. Поступово, по 100, по 200, по 300 друзів через день додавайте, і все у вас піде, буде стабільно переріст друзів, і буквально за 4-7 днів ви дійдете, в принципі, до 1000, якщо будете все акуратно робити, прогрівати аккаунт, трошки в ігри грати, якусь переписку вести, підписуватися на різні магазини. Тобто, зараз, до речі, я покажу, як це робити. Це можна робити під час уже додавання друзів. Отже, тут ми все налаштували. Тиснемо. Дивимося, що відбувається. Бачили? Додає.
Тобто програмка працює. Також ще один технічний момент. Я б рекомендував, програмка, там немає функції прогортання цього списку. Тобто, ось воно дійде до цього активного списку і все, воно далі не прогорне. Тобто, навіть якщо тут там дуже багато користувачів в цій групі, воно обмежиться тільки цим і закінчить. Воно напише там помилку, типу ми додали всі можливі, відіслали запрошення всім можливим друзям зі списку, і все. Тому я б рекомендував ось натиснути коліщатку, щоб отак, було автопрокрутка вниз, і там пару хвилин хай воно прокручує вниз. Ага, це невеликий список. Ну, добре. Зазвичай він набагато більше. Ага, ми тут не додамо 300 друзів. Охо-хо-хо-хо-хо. Так. Бачите, можливо бути таке, що друзі біля обмежений список. Тоді що ми робимо? Тоді ми виберемо інший список. Ми виберемо. Ми виберемо повний список. Бачите, тут набагато більше друзів, воно так може гортати декілька. Декілька хвилин, там хвилин 10-20. Якщо група занадто велика, там сотні тисяч учасників, то в принципі воно так, бачите, притормажує, тобто воно буде гортати. Досить довго. Так, дивимося, що працює. Працює наше розширення. Все, гортаємо. 10 хвилин ми гортати не будемо, на якусь там хвилинку прогорнемо. Це дуже важливо, я ж наголошую, бо закінчиться цей список, ось який у вас тут активний відкритий, і розширення закінчиться. А якщо ви, наприклад, хочете поставити це завдання, я порекомендував, коли ви десь там відійдете або на ніч. Тобто треба, щоб максимальне охоплення було цих людей. Тобто 300. Ми вирішили додати 300, тобто ми маємо їх і додати. Так, поїхали. Все, програмка собі працює. Ми далі пізніше трошки ще прогорнемо. Зараз ми продовжимо активність на нашому аккаунті. Тобто це теж важливо, щоб не було ніякого бану. Ми можемо зайти на аккаунт, переписка. Наприклад, нам там привіт, да? І ми там напишемо привіт. Або щось схоже на те. Заходимо, так само можемо на маркетплейси, в ігри зайти, так само зайти в різні магазини, попідписуватися, авторизуватися через Facebook. Це теж буде добре. Тобто це зменшить те, що ми отримаємо бан, бо Facebook все-таки може не хоче авторизуватися, окей, буває. Може розпізнати автоматичні такі програми, він не дуже любить автоматичні дії. Він може це розпізнати і обмежити цей функціонал там на декілька днів. А ми б цього не хотілося, тому треба виконувати якісь такі звичні соціальні дії, скажімо так, для звичного користувача. Можна їх і не робити, якщо у вас аккаунт дуже такий трастовий. Але б я порекомендував би хоч трішечки підписатись пару магазинів, якусь соціальну активність паралельно з додаванням друзів. Все-таки
робити. Так само з сайта перейти на Facebook, це теж, ну, Facebook таке любить. Переходимо, дивимося, лайкаємо. Можна там комент десь залишити, якщо вам є що сказати. Так, оцей список магазинів ви можете заготовити або знайти в інтернеті для авторизації. В принципі, таких магазинів доволі багато. Тобто тут проблем у вас ніяких і питань не виникнуть. Так, дивимось на нашу програмку. Тут навіть ось пише, на це розширення працює тільки з англійською версією Фейсбука. Тобто це про те, що я вам говорив. Спочатку змінюєте на англійську версію Фейсбука. І потім вже працюєте. Включаєте цей додаток, це розширення. Так, що у нас тут відбувається? Чому треба такі великі паузи між додаваннями? Бо це до питання автоматизації. І що Facebook не любить таку автоматизацію, роботизацію всяких різних процесів. Бачите, все працює. І щоб не отримати знову ж цього бану, ми ставимо інтервали між додаваннями. Тобто цей процес доволі таки довгий, можете, в принципі, порахувати. Да? Там по півхвилини на 30, це 150 хвилин. Ну, це близько 2 годин, тобто це сміливо можна сходити десь за покупками, чи владнати якісь свої справи, поки за вас Facebook і ця програмка будуть працювати. Можна навіть усе прогортування залишити і вже йти. Програма запущена, список гортається вниз. Головне, щоб у вас не погас і не перейшов в сплячий режим ноутбук чи комп'ютер ваш, тож теж там виставте відповідний інтервал. І все, можете сміливо займатися своїми справами, там, включити музику, там, слухати, там, поприбирати, будь-що. Все, працює. На цьому, я думаю, достатньо я розповів. Про результати. Добре, да, я зараз поставлю відео на паузу і про результати я вам скажу в кінці відео. Ось і трапилось те, про що я говорив. Аккаунт все-таки доволі молодий і не дуже розкачаний, тому ми додали десь до 100 друзів, і в нас вискочило таке повідомлення, тобто наш автоматизоване додавання друзів Facebook розцінив як спам-поведінку і заблокував. Але це нічого страшного, тобто через декілька днів, там через недільку можна до нього повернутися і продовжити. Протягом цієї неділі, я ж кажу, ведіть соціальну активність хоча б там раз в 2-3 дні, щоб аккаунт покраще відновився. Можливо, там через 2 неділі навіть повторіть це все. Я ж кажу, на старих аккаунтах більш прокачаних можна додати по 300-400 друзів, відсилати запрошень без проблем. А от на молодих аккаунтах, да, бувають такі проблеми. Це що хотів сказати. Тобто, спосіб непоганий, економить дуже багато часу, дуже багато зусиль. Він дійсно працює на більш старих прокачаних аккаунтах, навіть тут, в принципі, чи ручками додавати 100 запрошень, чи отак за допомогою цього додатка. Висновки, в принципі, робіть самі. Мені результат сподобався навіть в 100 відісланих запрошень.
Якщо є питання, задавайте, пишіть коментарі. Буду вдячний за лайк, підписку. Можливо, навіть репост хтось зробить. Також нагадую, що я маю власний магазин PZRD аккаунтів, звичайних аккаунтів, яким там більше року, в яких там 500 1000 друзів, з фанпейджами, з активованими підтвердженими БМами. Тобто, кого цікавить, посилання на мій телеграм буде в описі до цього відео. Також в описі до цього відео я додам посилання на програму, яку я використовував. Всім дякую за перегляд. На все добре.